Мешканка Бердичева Ілона веде до школи двох доньок. Щоранку жінка розмірковує, якою дорогою йти. Якщо обирає коротку, то обов'язково бере палицю. Палицю? Відбиватися? Щоб звичайно на нас не накинулися. Кожного ранку, якщо я бачу, що вони тут гуляють на дорозі, то я беру і йду в обхід. Озброюватися жінку змушують сусідські собаки, які цілою зграєю бігають вулицею. Зубатих монстрів бояться усі, від малого до старого. Гавкають, ганяють за людьми. Я боюся, що вони на мене нападуть. Дітей моїх можуть покусати. Я відчуваю страх. У мене постійно паніка, істерика. Я вже сама ходжу. Я вчора йшла, позавчора. Кукала мужчину, почекайте, бо я їх боюся. Люди не дарма бояться псів, бо ті вже не раз кусали людей. Жанна з жахом пригадує, як постраждала і її дочка. Знімали в травмпункті укуси, тому що думали, що може бути сказ. Вакцини не було ніякої. Дорога на роботу і додому для мешканців цієї вулиці давно перетворилася на смугу виживання. Пальта, штани. Це да. Постоянно. Ну просто йдеш на одному диханні, пробігаєш, тому що думаєш, господі, хоч би тихесенько пройти, щоб не тебе не почули. Аби не стати жертвами собачої зграї, мешканці вулиці Дружби ходять обхідними шляхами або збираються у групи, щоб відбитися у разі нападу, інакше ризикують життям. Ми старі люди, да? Вискакує така свора собак, от, на тебе кидається. І що люди нам можуть, що хочеш вчити? Інсульт, інфаркт, чи що, я не знаю. Виявляється, цілу армію зубатих терористів виховала самотня жіночка. Спершу вона підгодовувала бродячих псів, а потім забирала додому. Зараз у жінки з десяток тварин. Ночують вони у будинку, а от вдень ганяють вулицею цілою зграєю. Не рятує від них навіть високий паркан. В калітку стучать, в калітку лізуть, якщо там собачонка якась. Взагалі жах. Вони починають бігати, вот это, ну, время приходить. Вони бігуть сюди 8. Вокруг оббігають, а їх уже 16. За ними соєдняються. Власниця тварин – 70-річна Людмила Федорівна. Сусіди не раз просили її, аби не випускала собак на вулицю. Та марно. У відповідь – чують лише лайку та прокльони. Вже кілька років поспіль люди звертаються і в поліцію, і до комунальників. Та щоб ті не робили, а собаки продовжують тероризувати цілий мікрорайон. Приїжджає виконавча служба, вона їх вилучає з боєм. Було таке, що вона лягала під машину, не віддавала їх. Тут робила прямо нам цілий цирк. Через декілька днів вони поверталися. Чи вона їх забирає, чи вона їх не забирає, вилучають, не вилучають. Новий приплод, опять, і вони опять розмножуються. І це все з року в рік. У поліції кажуть, на заяви мешканців реагують вчасно, організовують рейди і разом з комунальниками вилучають тварин. А от їхню власницю жодного разу так і не покарали. Працівникам поліції не присталось можливим скласти адміністративний протокол за неналежне утримання собак, так як вона за місцем проживання була відсутня. Декілька разів надзвичайні новини навідувалися до любительки собак, утім поспілкуватися так і не вдалося. Та навіть покарання навряд чи виправить ситуацію, бо штраф мінімальний – 51 гривня. Сусіди вже навіть і до суду зверталися. Той виніс рішення – зобов'язати власницю поставити надійну огорожу. Жінка замінила сітку на паркані лише частково, але пси мають свої ходи і спокійно вибігають на вулицю. Вони, бачите, вони перелазять, вони перепригують. Люди у відчаї, бо не знають, як побороти цей собачий терор, бояться найстрашнішого. Ми боїмося, що рано чи пізно або хтось з нас, або з наших дітей буде покусаний, або, не дай Бог, розірваний. Ти йдеш, вони кидаються. Як від них відбитися? Може бути таке, що порвуть. Бояться люди не безпідставно, кажуть кінологи, бо врятуватися від зграї агресивних собак практично неможливо. Але якщо ви все-таки потрапили у небезпечну ситуацію, намагайтеся зберігати спокій. Паніка і страх – найвеликий такий сигнал для собак, для того, що жертву можна обрубити і можна знищити. Не робити різких рухів, бути впевненіше, як жертву сумку можна принести. Тобто собака кидається, ти сумку віддав. Все, вона вцепилася в сумку, тобто ти захистив себе якоюсь мовою. Але це теж не вихід. Сусіди-пенсіонерки припускають, власниця собак цілком може бути психічно хворою. Але обстежити та лікувати її можна лише примусово за рішенням суду.